Доброго дня. Служба новин Суспільного телебачення «Поділля-Центр» готова розповісти про події понеділка 30 липня, які стали нам відомі на 17-ту годину. В студії ведуча Світлана Поробок. Анатолій Андрущук із Шепетівки загинув у суботу 28 липня в зоні операції Об'єднаних сил. Цю інформацію сьогодні нам підтвердила координатор Центру допомоги учасникам АТО в області Наталія Дзекар. 41-річний Анатолій Андрущук служив у 24-й механізованій бригаді. Про обставини його смерті поки нічого не відомо. За словами Наталії Дзекар, зараз триває збір необхідних документів, аби тіло загиблого перевезти до Шепетівки. Сотня жителів області пройшли квест «Лабіринт можливостей» у Хмельницькому. Його влаштували до Всесвітнього дня боротьби з торгівлею людьми. Квест стартував об 11-й годині на майданчику перед центральним входом до телеканалу «Поділля-Центр» ще на Володимирській, 92. Тривав він 2 години. Подробиці у сюжеті Дарини Денисенко. Олена Смолєцька першою серед учасників пройшла лабіринт можливостей. Ну, я думаю, що це не важко пройти, тому що зараз всі розумні люди. Ми вже не маленькі діти і розуміємо, що здавати документи комусь чужому – це не варто. Підписувати договір на англійській мові, яку ти не розумієш, теж не варто. Думаю, і передавати пакунки з чужих рук. Анастасія Тимчук також пройшла лабіринтом можливостей. Жінка каже, у квесті обрала неправильний шлях. Я віддала документи, в мене були такі довірливі стосунки, скажімо, з тим, хто мене перевозив. То це я собі взяла якби на замітку, що так робити не потрібно. Треба свої документи все мати при собі, нікому нічого не віддавати. Перед початком квесту учасникам пропонували обрати 5 речей, потрібних для подорожі за кордон. Далі на умовних зупинках потрібно відповісти на запитання, пов'язані з оформленням документів, підписанням угоди та перетином кордону. Якщо людина відповідає правильно, вона виходить в зелену зону і означає, що вийшла ціла і невредима. Якщо виходить через червону зону, означає, що вона потрапила в ситуацію торгівлі людьми, тобто погодилась на ризиковану пропозицію. Два випадки торгівлі людьми зафіксовано правоохоронцями у 2018 році на Хмельниччині. За даними фактами, відкрито кримінальні провадження, каже оперуповноважений відділу боротьби із злочинами, пов'язаних з торгівлею людьми, управління Нацполіції в області Олександр Чорний. Зокрема, це були виявлено два факти продажу матерями своїх літніх дітей. На даний час по даних провадженнях особам повідомлено про підозру, обрано запобіжні заходи. Відповідальність за такі діяння безпосередньо за діяння, які задокументовані були в поточному році, передбачає позбавлення волі від 8 до 15 років позбавлення волі із конфіскацією майна або без такої. Дарина Денисенко, Дем'ян Цегольник, новини Поділля-Центр. Поліцейські сьогодні вночі затримали водія вантажівки, що керував машиною з ознаками алкогольного сп'яніння. Щоб його зупинити, правоохоронцям довелося застосувати зброю. Як повідомила керівник сектору комунікації обласного управління поліції Інна Глега, випадок стався в Теофіполі. Опівночі патрульні помітили на вулиці Заводській вантажівку, яка рухалася усією проїжджою частиною та створювала, за словами правоохоронців, реальну загрозу іншим учасникам дорожнього руху. Поліцейські намагалися зупинити транспортний засіб, щоб з'ясувати, в чому причина такої поведінки, але водій проігнорував вимогу про зупинку і намагався втекти від правоохоронців. Їм довелося переслідувати транспортний засіб і, аби зупинити його, працівники поліції застосували табельну вогнепальну зброю, стріляючи по колесах. Звичайно, спочатку водій був попереджений про застосування зброї, були постріли вгору, але на це він жодним чином не відреагував. Коли все ж таки автомобіль вдалося зупинити, було явно видно, що водій має ознаки стану алкогольного сп'яніння, але проходити тест безпосередньо на місці події за допомогою драгера він відмовився, тому був направлений для розслідування у районну лікарню. Затриманим виявився 47-річний житель Самбора. Як зазначила Інна Глега, на нього поліцейські склали 4 адміністративних протоколи. В тому числі за керування транспортним засобом у нетверезому стані. Це автоматично передбачено законодавством, якщо людина відмовляється проходити тестування. Ну і крім того, за порушення правил дорожнього руху та невиконання вимог про зупинку і непред'явлення посвідчення водія на вимогу працівників поліції.
Юніорська збірна області з боксу в складі 10 спортсменів сьогодні виїхала на міжнародну матчеву зустріч до Рівного. Там наші боксери проведуть товариські спаринги з білоруськими суперниками. Фінальні тренування хмельничан, які складають більшість команди, напередодні змагань бачила Ярослава Антошевська. Заслужений тренер України з боксу Анатолій Чумаков дає спортсменам настанови перед змаганнями. Діти, не поспішайте, м'яко відпрацьовуйте свої рухи. Нікуди не треба бігти, ви відпрацьовуєте тихенько свою вправу і самі собі кажіть, я працюю над своєю технікою, красою рухів, і все буде добре. На красоту біження, у вас буде нормально. Наша цель всіх дітей, які тут знаходяться, і дівчаток, і мальчиків. Наша мета – навчити дітей перемагати не лише у спорті, а й в житті. Що це не тільки йде в спорті, а це йде в житті. У нас діти знають, зачем вони сюди прийшли. У нас діти знають, для чого вони сюди прийшли. Наш девіз – вчитися перемагати і йти до перемоги. Девіз великий – це вчитися побіждати, йти до перемоги. Це фінальні тренування хмельницьких боксерів перед міжнародною матчевою зустрічю в Рівному. Туди команда виїхала сьогодні. Разом з хмельничанами в складі юніорської збірної області за першість змагатимуться спортсмени з Городка, Кам'янця-Подільського, Славути, Старокостянтинова та Шепетівки. На матчевій зустрічі з боксу в Рівному нашу область представляє 10 спортсменів. Половина з них – вихованці Хмельницької школи боксу «Авангард». Один із авангардівців у складі юніорської збірної області з боксу – кандидат у майстри спорту України Дмитро Маланчук. З білорусами розповів, боксуватиме не вперше. Я боксував з боксером з Білорусі на спарингах у нас в Хмельницькому, коли ми боксували з ним в минулий раз. Особливо нового нічого вони не показують, вони боксують так, як ми. Боксувати, я думаю, через ноги, через ліву руку і... Думаю, йти вперед і йти до перемоги. На початку року ми провели чемпіонат Хмельницької області, де визначили склад збірної юніорської. І на протязі цих 7 місяців ми вели їх і дивилися за їхніми результатами і за їхнім рівнем підготовки. Це буде такий, скажімо, досвід, необхідний для того, щоб боксувати на чемпіонаті України, який відбудеться в слідуючому місяці 6-12 числа в місті Кропивницькому. Матчева зустріч із боксу в Рівному триватиме один день. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський. Новини «Поділля-Центр». Більше новин у наших вечірніх випусках. Тож, зустрінемося о 19:00.